У Жоротка Олена показує шприц-ручку, якою тричі в день коле собі інсулін. Хворіє 6 років на цукровий діабет 1-го ступеня. За швидкий період часу я почала знедужувати, і в мене розвинулася слабкість, я втратила вагу, і батьки мене повезли до лікаря, де мене одразу направили в реанімацію, і виявилося, що в мене цукор тоді був 30, при нормі у здорової людини до 5,9. Тобто в мене вже був такий предкоматозний стан, і одразу мене перевели на інсулін. Цей флакон мені вистачає на тиждень. Кожного дня я колю собі по 30 одиниць. Крім Олени, на обліку перебувають ще 716 ужгородців, хворих на цукровий діабет. Інсулінотерапія зберігає життя кожному пацієнтові на роки, якщо і без неї він не може жити, якщо це є абсолютна недостатність цього гормону, яка виникає у випадку першого типу або другого типу діабету. Торік держава спрямувала на препарати понад 3 мільйони гривень. 1 700 000 виділили у 2019-му з бюджету Ужгорода, каже міський голова Богдан Андріїв. За його словами, цього року з державного бюджету передбачено 600 000 гривень. Ще на цих коштів недостатньо, тому що для повноцінного забезпечення всіх хворих на цукровий діабет в нашому місті потрібно понад 7 мільйонів гривень. Вчора ми внесли зміни до програми підтримки хворих на цукровий діабет в нашому місті і виділили ще 700 000 гривень для того, щоб в найближчий час у нас не було ніяких перебоїв з закупівлею інсуліну. І паралельно вчора з сесією Ужгородської міської ради звернулося до Міністерства охорони здоров'я за роз'ясненням, чи будуть кошти з державного бюджету з Міністерства охорони здоров'я на придбання інсуліну чи не буде. Богдан Андріїв каже, якщо держава кошти на придбання інсуліну не виділить, гроші спрямують із міського бюджету. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.